Апостол Павло говорить, якщо ми надіємося на Христа тільки в сьогоднішньому, в цьому житті, ми є найнещасливіші люди на світі. Тобто, якщо ми сподіваємося, що Христос нам потрібний тільки для того, щоб сьогодні допомогти у чомусь, Бог нам потрібний для того, щоб дати сьогодні хліб насущний, здоров'я і щось іншого, ми є нещасними людьми. А щасливими – ті, які дивляться уперед. Ті, які дивляться за межі смерті, за оцей кордон, після якого ми нічого не можемо сказати –